найбільше. Це образ, який я полюбив від самого початку. Я мав із ним чимало проблем. Удома його часто нищили або спалювали, і так без кінця. Або викидали на смітник до туалету. Коли я пізнав Боже милосердя, то зрозумів, що це той образ, який я знаю віддавна. Коли грішник звертається до милосердя мого, воздає мені найбільшу славу і стає вінцем страстей моїх. Коли душа прославляє мою доброту, тоді сатана тремтить переді мною та втікає на саме дно свого пекла. Sua misericordia con noi per la montagne. Моя мама, мій тато, мої дядьки, мої тітки, двоюрідні брати і сестри. Зрештою, всі стали моїми друзями. Чому? Завдяки своєму особистому зв'язку з Ісусом я бачив, що в усьому треба шукати любов. І щоразу, коли мені робили якесь зло, я в цьому бачив любов. Найцікавіше для мене – роздумувати про божественну і людську природу Ісуса в одному, не змішані. Перепрошую, але я в цьому участі не беру. Це точно та ж сама тема, Войтику. Так, але я цього не тямлю, отож, вибач, але я це влазити не буду, бо немає потреби дискутувати, чи Господь Ісус більше Бог чи людина. Романе, я в це не вмішуюся. Я тобі вже втретє заявляю, що я в це не заглиблююся. Ну, дай я тільки закінчу. Але не до мене, бо я цього не слухаю. Який сенс, аби ти говорив до мене? Отож, якщо хтось зосереджується на одному моменті, а хтось на цілісності, то це два взаємно доповнювані аспекти. Я геть нічого не розумію, про що тобі йдеться, бо не тямлю цього. Моя система гальмування і твоя система однаково добрі, скажу тобі так. Справа в тім, що я не маю якоїсь системи гальмування. Маєш, вона випливає з твоєї природи. Ну, ми грабували, нападали, лазили всюди, та й усе. Виривали кожну копійку в конкурентів, які входили на нашу територію, так скажу. Зісвистувалися з пацанами, налітали заробити трохи грошенят. Найбільше веселило мене те, як дружбан... Не штовхайте. Сидимо в кущах, а дружбан робить знак хреста. Божечко, дозволь заробити трошки грошиків ниньки. Я на нього вилупився, кажу, ого, файно, ми тут зараз будемо вискакувати, нападати, а тут Божечку. Коли мене арештували, я не боявся в'язниці. Але не було дружини і дитини. Це було моїм ув'язненням. І питання, чи жінка витримає, і скільки витримає. Це було питання. Я цього боявся. Ну і за 2 роки перед закінченням строку, що цікаво, приїжджає особисто, каже, що, ну, на жаль, недобре сталося. Ну і депресія, тотальна депресія. Но депресії. Вся безглуздість, бо життя, те, що найважливіше, перестало існувати. І на дні розпачу слова «Господи Боже, зроби щось ти, бо я нічого не можу». Ну і то неправда, що мужики не плачуть. Плачуть. Навіть якщо думають, ніби вони круті.
Навіть як десь там служили в морському десанті, займалися карате, або всі викидайли поступалися місцями, коли він входив на дискотеку. І так, холера, хтось, хто має совість, хто не соціопат. Це природно, що в такі моменти плаче, і все. Ну, Боже, зроби щось ти, бо я нічого не можу. Протягом найближчих днів зійшов на мене повний мир. Я кажу, що це, певно, отой мир Христовий. Я вже ніколи в житті нічого не вкрав. Навіть ту кралю, бо була не моя. Ту, що там стояла на паркінгу. Не моє, не знаю, не візьму. Між отими горами ми йшли. Де? Поміж тими двома горами, що посередині. Оце проминули, як виїхали з тунелю. Мені дуже подобається приходити сюди щодня і молитися біля джерела Божого милосердя, а потім переказувати його далі, щодня. Думаю, що цей образ важливий для Чикаго, бо показує велику любов Бога до його мешканців. Навіть якщо вони не знають Бога, то тужать за ним, а він за ними. Коли люди проходять обіг, бачать цей образ із кров'ю та водою, що стікають, можуть відчути, хто їх любить. Це виняткове. Образ показує Ісуса та кров і воду, що витікають із написом «Ісусе, довіряю тобі». Божа любов викликає реакцію, інколи любові, а інколи ненависті. У нашому місті величезна корупція, велика кількість убивств, насильство. Єдиною відповіддю на проблеми цього міста і цілої Америки є Боже милосердя. Стоячи тут і дивлячись навколо, ми молимося про благодать для цього міста, про його пробудження, про виповнення його любов'ю Бога. Жодна пітьма не здолає цієї потуги. Я живу в Чикаго, маю жінку і 5 дітей. Якби душі повністю поклалися на мене, я б сам забрався за їх освячення та обсипав би їх ще більшими благодатями. Є душі, які мої зусилля обертають на ніщо, але я не знеохочуюся. Скільки разів звернуться до мене, поспішаю їм із допомогою, окриваючи їх милосердям, і даю їм перші місця у милостивому серці своєму. Я переконаний, що ми беремо участь у духовній борні. Милосердя Бога таке доступне, таке щедре, що сатана його ненавидить. Милосердя більше за пітьму, тому пітьма хоче його знищити. Я певен, що тут, на Дейлі Плаза, точаться битви, тут поле бою. Тому я молюся до Архангела Михаїла про захист для цього образу. Скроплюю образ свяченою водою. Віряю його крові Ісусовій, аби кожен, хто наблизиться, отримав любов, а не насильство. Коли я приїхав до Чикаго, подумав, ого, але ж велике місто. Походжу я ні звідки, з місцевості, яка налічує 70 мешканців, а тепер я в 4-мільйонному місті.
Але думаю, що маю велике серце для цих людей, бо бачу, як часто вони потребують милосердя Бога, як шукають Бога, як Бог їх шукає. Вони не знають Його імені. І тому, як бачать цей образ Спасителя серцем, відкритим для них, то відкривають, що саме Його шукали. Я вже заводовим бойовим спеціалістом сукцесу. У професійному житті я був безуспішним фахівцем. Навчав фірми, як планувати. Я був експертом, знав, як виглядає механіка успіху. Знав теоретично, бо моє життя виявилося повною катастрофою. Розвалилося все несподівано, раптом. Спершу було навчання на медицині, я його покинув. Почалася моя кар'єра контрабандиста. З золотом і з камінням, грошима я літав по всіх країнах Азії. Між Пакистаном і Японією я був частиною міжнародного злочинного угрупування. З часом мені це навіть сподобалося. Адреналін, ризик, великі гроші. Розслаблявся алкоголем. І не тільки. Аж нарешті настала мить, коли я наче опритомнів. Подзвонив до своєї дівчини, від якої втік. Повернувся до Польщі з грішми. Ми побралися. Вона стала робити кар'єру в корпорації. Я також. Праця в IBM. Це була гарна картинка. Мила сім'я, кар'єра, дитина, гроші, автомобілі. І тоді все розвалилося. Просто прийшли до мене вночі поліцейські у чорній уніформі, зі зброєю. Арештували мене у справі шестирічної давності. Я потрапив до в'язниці, але то ще не було все. Бо за кілька днів після арешту в жінки розпочалася кровотеча. Активізувалася пухлина. Вона, схоже, помирає. Пам'ятаю, як я бився головою об грати. І тоді щось у мені луснуло, уперше в житті. Я молився, аби на мене перейшло страждання, яке вона переживає. Коли я вийшов через 200 днів, повернувся до жінки, додому. З усього серця і розуму прагнув бути добрим чоловіком. Працював день і ніч. Я так хотів відкупити все те, що аж впав у депресію. Я впав у депресію. Лежав як рослина. Вона мене возила по лікарях. Знову опікувалася мною. Коли людина в депресії, вона не думає. Я зрадив. Це вже було занадто для неї. Вона забажала розлучитися. І саме в цей момент я вирушаю в дорогу шукати відповіді на найважливіше питання. Починається у Свиноусті, у Лешика Подолевського. Він опікується безпритульними, людьми з узбіччя, тими, хто виходить з узалежнень, наркоманами, алкоголіками. Я потрапляю до нього. Він пішов зі мною на пляж, був шторм. Ми йшли вздовж берега, і він розповідав мені про чоловіка, прибитого цвяхами до Христа. Я знав цю історію, але тоді вона прозвучала правдиво. Я тоді відчув, як нібито була моя історія для мене. Він казав, що Ісус це все вистраждав, що взяв усе на себе. Центром революції тієї цієї комуністичної тутай. Тут був центр комуністичної революції, центр атеїзму, новий, щоб атеїзувати Нікарагуа. 50% нікарагуанського суспільства мають менше ніж 16 років віку. Більшість тих, які їдуть отам, у тій вантажівці, не мають батька. Батьком однієї з дівчаток є її дідусь. Більшість із них походять із розбитих сімей або з якихось трагічних ситуацій.
Питам ще, ілу вас із вдома? Запитую, скільки вас удома? Є четверо дітей мами й тата, троє дітей мами і п'ятеро тата. Страхітливо дивно порозбивані ті сім'ї. Попри це кажуть, але я вірю в подружжя, я вірю у вірність, я вірю в любов. Я живу в чистоті, я молюся, я не соромлюся своєї католицької.